До теми виборів. Наразі Центрвиборчком затвердив керівний склад окружних виборчих комісій. Головою ОВК нашого 47-го округу стала Орина Кушнір від партії «Руський блок», заступник голови Наталія Возна від Народно-трудового союзу України. Головою виборчкому 46-го округу по Артемівську, Артемівського району та Красному Лиману став Володимир Васильєв, партія «Україна вперед», заступником Анатолій Пасічник від КПУ. У 48-му окрузі в Краматорську голова Олена Шаповалова від партії «Руська єдність», її заступник Ольга Реснянська – Народна партія. Нагадаємо, 300 тисяч користувачів мережі «Інтернет» зможуть переглядати відеотрансляції з виборчих дільниць безпосередньо у день виборів 28 жовтня. Система охопить майже 33 тисячі дільничних виборчих комісій по всій Україні та забезпечить 300 тисяч одночасних підключень для перегляду відеотрансляції в мережі «Інтернет». Вартість робіт за контрактом становить майже 994 мільйона гривень. Окрім компанії Citronix, до реалізації проекту залучені найбільші оператори зв'язку в Україні: Укртелеком, Data Group, Інтертелеком і МТС Україна.